Міцними національними традиціями славиться мікрорайон Пасічна, що в обласному центрі. Молодші наслідують старших у добрих справах, тому і святкування Дня Незалежності України відбулося дружно, весело і завзято. Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила. Подружки Юля і Софійка, мешканки Пасічної, незабаром вийдуть на велику сцену мікрорайону, де доброзичливих глядачів і гучних оплесків не бракуватиме. А поки що юні артистки творчої студії Лілія Литвиненко, учасники концерту «Подяка Україні». Мені дуже хотілося, щоб у моєму мікрорайоні, де я проживаю, щоб було створено затишок для дітей, для батьків. І саме сьогоднішнього дня, з дня 19-ї річниці Незалежності, ми організували тут концерт. Такий концерт, щоб він був постійним і був традиційний кожен рік на день цього свята. Завдяки Романові Харуку мешканці Пасічної тепер мають змогу відпочивати компактно, культурно і різноманітно. Святкування Дня Незалежності України відбувалось на нещодавно відкритому відпочинковому майданчику. Один із наших співмешканців, який живе у цьому мікрорайоні, людина, яка має свій невеличкий бізнес, Роман Харук, він спромігся збудувати цей прекрасний дитячий майданчик, де діти мають можливість грати в волейбол, баскетбол, футбол, де ми маємо можливість сьогодні влаштувати оцей невеличкий святковий концерт до Дня Незалежності. Хочу побажати кожній родині, аби в ній панував мир, добробут, достаток, злагода, аби щебетали діти, аби росли онуки, аби було все те, що людина хоче в цьому житті, хоч би той невеличкий мізер. І боронь Боже, щоб хоч колись в когось в душі зародилось хоч зерно сумніву, що для чого мені ця незалежність, для чого мені ця держава, мені в ній жити не зовсім комфортно. Аби нам було комфортно жити у власній державі. Хотіли б привітати всіх наших жителів цього маленького району з таким чудовим святом, як День Незалежності України. Підростають маленькі мешканці Пасічної, майбутні свідомі громадяни Незалежної України. І надзвичайно прекрасно, що одним із спогадів їхнього дитинства буде саме це – святкування Дня Незалежності України.